Їх в обласному центрі залишилося 141 – рівнян, які здобували перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Її ціну добре знає Людмила Романова. Із 15 років вона пішла на фронт снайпером. Нужно було пройти, як говориться, з початку війни і до кінця. Тільки тоді відчути цю перемогу. 8 числа у нас були документи, ми знали, що вже День Победы, і ми всю ніч стріляли з вікна. Я зараз до сих пор не можу, як говориться, без сліз її вспоминати. У 72-ту річницю перемоги плачуть не тільки жінки-фронтовички. Слізьми повняться очі у Івана Кужеля через ту минулу і нинішню війну. Скільки погибло наших хлопців УПА, держав на себе останню гранату і пулю, не здавався ворогам. А сьогодні скільки молодих хлопців лягло сирот, тут матері плачуть. Не просто дається, але діти, бережіть мир, бережіть державу. Пам'ять тих, хто здобував перемогу, вшановують спільною молитвою, хвилиною мовчання та покладанням квітів до вічного вогню. Майже 8 мільйонів наших земляків загинули, боронячи світ від нацизму. Українці в лавах Об'єднаних Націй перемогли агресора – це гасло нинішніх урочистостей. Сьогодні ні в кого немає сумнівів. Світ не подолав би фашизм без українців. Українці протистояли нацизму у лавах війська польського, французьких, британських, канадських збройних силах та армії США. Важко підрахувати, в скількох арміях воювали українці. Але ми давним-давно знаємо, що наша нація не тільки хліборобська, але вона надзвичайно звитяжна у військовій справі. Хочу також пригадати покійного свого тестя, який воював у 1939 році в польській армії. Рідного дядька-танкіста, який першим у лавах радянських військ увійшов в окупований Львів, пригадує пані Людмила. Це мій рідний дядя Осолодкін Іван Федорович. Він пройшов всю війну, захищав, він сам росіянин, а закінчив воювати на Україні в місті Львові, танкіст. Помер, дожив до мирного часу, зараз його немає, але пам'ять завжди у нас передається від покоління до покоління. Війна зачепила майже кожну українську родину, але не усі можуть у цей день відвідати могили полеглих у боях родичів. Уроджений Житомирщини, а нині рівнянин разом з онуками приходить 9 травня на Дубенський меморіал, аби віддати шану похованим тут бійцям. У мене дядько загинув у 43-му році на Смоленщині. Мій хресний воював, три ордена слави мав. І ми не можемо поїхати на могилку до їх. То ми йдемо до цих солдатів, а хтось до наших піде там. І хай віддадуть шану тим воякам, які воювали за наших. Пам'ятне віче на Дубенському меморіалі завершується залповим салютом та покладанням квітів до солдатських могил. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».